Відбулася 40-та позачергова сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання. У залі присутні 31 місцевий обранець, на порядку денному 118 питань. Значну частину порядку денного складали земельні питання та пункти, пов'язані із зміною найменування дошкільних навчальних закладів. Пропонується програма охорони та збереження культурної спадщини на 23-25 роки у новій редакції. Суть змін полягає в тому, що до головних розпорядників бюджетних коштів, додатково до управління освіти, культури, молоді та спорту вноситься ще один виконавець управління будівництва та інфраструктури. А також учас програми, окрім управління освіти, будівництва та інфраструктури та виконавчий комітет Мукачівської міської ради. Місцеві обранці внесли зміни до програми матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби структурних підрозділів військових частин А-43-24 та А-46-04 на 2023 рік. Також прийнято програму надання матеріальної підтримки ветеранам війни та родинам полеглих захисників. Це програма, яка передбачає напрямки фінансування, покликаних сприяти підтримці ветеранської політики у місті, забезпечення фінансування захисниць і захисниці та підтримки їхніх родин. Це нова програма, ми, власне, всі напрямки, які фінансували до цього дня, виокремили в окремий проєкт програми. Депутати ухвалили рішення про створення ініціативної групи з підготовки установчих зборів з формування складу молодіжної ради. До складу увійшли представники громадських організацій та благодійних фондів, члени молодіжної ради, представники влади та небайдужі мукачівці. Даним проєктом рішення пропонується затвердити склад адміністративної комісії при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Так, згідно положення про адміністративну комісію, передбачено, що попередньо затверджується склад комісії рішенням виконавчого комітету з подальшим затвердженням Мукачівською міською радою. Рішенням виконкома було затверджено зміни в складі адміністративної комісії, пов'язані з кадровими змінами юридичного відділу. Було прийнято рішення про затвердження програми розвитку пластового руху Станиця Мукачево на 2024-2026 роки. До переліку заходів входять школа кухаря, організація та проведення заходів, акції до Святого Миколая, доброчинна діяльність, майстер-класи, вертеп, лещитарський вишкіл, зимова школа, зимові мандрівки в гори, літній табір для новаків, наметовий літній табір для юнаків. Також організація та проведення заходів акції пам'яті героїв України, а також заходів, присвячених важливим подіям в історії України. Відповідно до звернень головних розпорядників бюджетних коштів, а саме виконавчого комітету Мукачівської міської ради, управління освіти, культури, молоді та спорту, управління соціального захисту населення міської ради, управління міського господарства та управління архітектури та містобудування, просимо внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на 2023 рік у додаток номер 2, саме до переліку програм, які фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету. Під час засідання було внесено зміни до програми покращення екологічного стану на території Мукачівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Відповідно до надходжень збільшуємо видатки на 123 900 гривень. Мова йде про кошти, які можна використовувати виключно по певним напрямкам. Додаємо захід придбання насосного обладнання для каналізаційних мереж. Місцеві обранці затвердили програму допомоги важкохворим. Програму додаткового соціально-медичного захисту населення громади прийнято на наступні 3 роки. Мета програми – соціальна підтримка жителів громади, зокрема родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, важкохворих, осіб з інвалідністю, сімей з дітьми, людей похилого віку та інших найбільш вразливих категорій населення.